Ми своїми руками даємо Путіну нові сили для нових нападів на наших людей і на наші землі. Це страшна статистика, яку і президент, і уряд замовчують. Я минулого тижня запитував урядовців, чи вони віддають собі звіт, що за минулий рік торгівля з Росією виросла на третину. Ми захоплюємося і дякуємо інші держави за те, що вони обмежують торгівлю з Путіним, намагаються зупинити його здатність далі нападати, а наші олігархи за допомогою керівництва держави заробляють ще більше торгівлі з Путіним. Причому ми говоримо, одна справа, коли ми туди продаємо товари, якщо це не зброя, не товари воєнного призначення, туди можна продавати, бо це дає силу нам, вони нам платять гроші. Але жахливою є ситуація, коли ми на третину більше тільки за минулий рік стали закуповувати, причому товарів, які можемо виробляти самі. Ті самі добрива, те саме вугілля, це може вироблятися в Україні, це може творити тут економіку, робочі місця, а замість цього ми мільярди доларів віддаємо Путіну, який потім їх повертає нам кулями, снарядами і найманцями. Оцей крок ми обов'язково маємо зробити. Ви знаєте, що ми вже більше 3 місяців не тільки в парламенті працюємо, але і ще разом з людьми стоїмо під парламентом з вимогою ухвалення рішень, які є в національних інтересах України, але застрягли. Через топ-корупцію насамперед застрягли в Верховній Раді, в уряді, в адміністрації президента. От одне з рішень, яке обов'язково треба провести, торгівля з окупантом, торгівля з державою, яка на нас напала, яка хоче нас поневолити, має бути обмежена в національних інтересах України.